34-річна Ольга Чернова живе в цьому будинку. На майданчику, який встановлений 2 місяці тому, зазвичай грається її донька. Тепер він пошкоджений. Так як почали сильні дощі і корінь. Через те, що почалися сильні дощі, тут видно ситуацію, коріння підгнило, підняло ґрунт. Як наслідок того, що воно згнило, дерево впало на дитячий майданчик. І пошкодило, дуже пошкодило його. Тепер треба ремонтувати. Сьогодні близько 12-ї на місце приїхали рятувальники. Розпилюють дерево на шматки. Мої подальші дії – перетелефонувати на 1588, доповісти про виконану роботу. А їхня задача – займатися вже далі, передавати до адміністрації чи ще кудись, щоб це вивозили. Дерево не було аварійним, говорить голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук. Ну ви ж дерево бачили? Бачила. Ну. Воно було зелене, не сухе, нормальне дерево. У нас таких дерев 90% в місті. Миколаївські рятувальники за минулу добу двічі залучалися до порятунку миколаївців від негоди. Зокрема, водіїв, говорить Іляна Пацюк, речниця головного управління ДСНС Миколаївській області. Так, в Очаківському районі під час відпочинку поблизу селища Березань на узбережжі Лиману 6 транспортних засобів, це легкові автомобілі, потребували транспортування на проїжджу ділянку дороги, в яких знаходилось в цих транспортних засобах 18 осіб. Рятувальники на автомобілі ЗІЛ-131 транспортували на проїзну ділянку доріг. Всі ці транспортні засоби, вони продовжили свій рух. Також допомогу надавали у Баштанському районі. Загалом було транспортовано 9 транспортних засобів, в яких знаходилась 21 особа. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаївщина.